Друга державна. Невже мрії Януковича втілиться за правління Зеленського? Питання мови в Україні, знаєте, чесно, не стоїть. Слуги для регіонів. Як нардепи повертатимуть втрачені території? І чи пританцьовуватимуть при цьому під кремлівську сопілку? Тиск на медіа та спроба закрити рота. Чому після нападок російської пропаганди та московських посіпак свободі слова перешкоджають і у львівській ратуші? Ток-шоу з найбільшого українськомовного міста світу. Говорить Великий Львів. Платформа, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 9 липня, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.